ЗНО 2017. Від учора розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме 5 тижнів. Цього року оцінюватимуть з 12 предметів. Сергій – випускник, надає перевагу точним наукам, мріє про вищу освіту. Я буду складати ЗНО, звісно, з української мови, математики, фізики і англійської мови. Я в майбутньому планую стати програмістом. Мої батьки не повпливали на мій вибір, але вони мене все одно підтримують, коли я зробив такий вибір. Абітурієнт може обрати 4 дисципліни. Перша – обов'язкова – українська мова та література, друга – математика або історія, третя – на вибір. В процедурному плані відмінностей ніяких не буде, а от стосовно змістовних речей, то найголовнішою зміною полягає те, що абітурієнти в цьому році не повинні складати державну підсумкову атестацію в школі, а вона поєднується з зовнішнім незалежним оцінюванням. Осіб, які хочуть скласти зовнішнє незалежне оцінювання цьогоріч, не буде менша кількість, ніж попереднього року. Ми десь орієнтовно плануємо, що буде десь 7200. Як попереднього року. Найкраще склали ЗНО наші учні із української мови непогано, хороша це п'ятірка, п'яте місце. Далі з географії непогано теж, з математики, з історії. Але найскладнішими для складання були предмети такі, як іноземна мова, це англійська, зокрема, мова, і фізика. Минулого року ми мали 8 випускників наших шкіл, склали зовнішнє незалежне оцінювання і отримали 200 балів. Це максимальна оцінка. Зареєструватися на пробне ЗНО абітурієнти могли з 10 по 31 січня. Тестуватися будуть 1 та 8 квітня. Усього таких бажаючих виявилось близько 4 тисяч з 5 тисяч випускників на Сумщині. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко та Сергій Сурков. На часі новини. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 17 березня. За інформацією Українського інституту оцінювання якості освіти, з першого предмету, а це українська мова, тестуватимуть 23 травня. Для реєстрації необхідні копія паспорта, дві фотокартки та реєстраційна картка. Її оформлюють на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.